Нам стало відомо, що цієї ночі в Криму очікується провокація. Невідомі під виглядом української сторони планують убити 3-4 російських солдатів для того, щоб легітимізувати введення російських військ на територію України. Ми б хотіли, щоб ці люди схаменулися, тому що таким чином ви провокуєте кровопролиття, якого немає в Криму. Для нас дуже важливо, щоб ви зрозуміли, життя людей – це є найважливіше і для цінність. І тому ми закликаємо вас – схаменіться, ми закликаємо вас – зупиніться. І найважливіше, майте на увазі, що ситуація моніториться, ситуація контрольована, і ми відслідковуємо, і всі винні, хто буде причетні до цього, будуть покарані.